Консульство – це не аеропорт. Приходити за 2 години до призначеного вам часу не потрібно. По-перше, система розподіляє відвідувачів завчасно через електронний запис. За цим посиланням ви можете зареєструватись на прийом. Через велике завантаження і кількість людей, які бажають потрапити до консульства, технічно система оновлює вільні слоти вночі. Тож, рекомендуємо з 2 до 3 ранку зазирнути на сайт, щоб оформити свій візит. По-друге, максимальна кількість людей, яких може прийняти консульство за один день, складає близько 100 осіб. На кожну людину у співробітників консульства йде 10-15 хвилин, в залежності від складності питання. Знайомтесь, це Віктор. Він завчасно заповнив анкету і прийшов за 15 хвилин до призначеного часу. З собою мав заздалегідь заповнену анкету. До речі, це не тільки правило хорошого тону і вияв поваги до працівників консульства, це ще й процедурно важливий момент. Також Віктор завчасно зробив 2 фотографії, взяв з собою оригінали всіх необхідних документів та зробив їх ксерокопії. В сухому підсумку Віктор витратив максимум 2 години, а не півдня на візит до консульства. Оперативно вирішив своє питання, залишився у гарному настрої і звільнив місце для наступного відвідувача.